Хлопці, які травмувалися, утеплюючи фасад будинку Хмельницькому на вулиці Ранковій 2Б, навчалися у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4. Його директор Сергій Михайлов розповідає, це були кращі учні училища цієї професії. Саме вони утеплювали стіни свого училища та відповідально ставилися до виконання завдань. На цьому підприємстві, каже, учні з 2017 року проходили практику і досі все було безпечно. Ніяких нарікань не було. Нас навіть на практиці ніколи не трапляло, що якась травма навіть невеличка була. За його словами, роботодавці під час навчання учнів укладають угоду з училища на підготовку працівників. Так було й цього року. Після 26 травня, коли учні завершили навчання, 11 випускників прийняли на роботу. Вони раділи, тому що вони вже на самій практиці вони почали заробляти гарні кошти. І практично у нас приходять вже діти не з багатих сімей. Вони вже змогли забезпечувати не тільки себе, а своїх рідних. За його словами, і він, і директор будівельної компанії від звістки про аварію на будівництві були шоковані. Вони були без касок будівельних і були не пристегнуті ременями безпеки. Вони отримали деякі травми, але вони на момент падіння вони залишились в люльці монтажній, а один із них вилетів з люльки, впав лицем вниз. Зірвалася ця люлька, один кінець, і вона зараз перебуває на експертизі. Ну, зараз до кінця слідства ніхто нічого не знає. Як могло таке статися? То, що в цих монтажних люльках декілька там таких серйозних страховок, які практично неможливо, щоб вона відірвалася. Із його слів, виконувати висотні роботи мав право один із п'яти будівельників, якому на той час виповнилося 18. Оскільки генеральним підрядником на паспорті новобудови значиться товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс груп», туди ми направили журналістський запит з проханням пояснити, чому неповнолітні будівельники виконували висотні роботи з утеплення фасаду будинку. Телефоном нам відповіли працівники не їхні, а субпідрядної організації. Назвати її відмовилися, бо триває слідство. Директор училища каже, зустрічався з випускниками, їхній стан задовільний. Крім одного, стан якого важкий. Батьки приїхали, і батько приїхав з Бахмута, з передової. Ну, вирішується питання, можливо, його заберуть на Київ. У цього пацієнта, коли його привезли в обласну лікарню, діагностували множинні травми, розповів телефоном лікар-анестезіолог обласної лікарні Костянтин Криньов. Черепно-мозкова травма, перелом склепіння та основи черепа, двобічний пневмоторакс, розрив селезінки, розрив брижі товстої кишки і перелом трьохкісточкової лівої гомілки. За фактом проводиться слідство, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. І наразі з'ясовують усі деталі цієї події. Хто винен в аварії, травмуванні працівників, наразі з'ясовує комісія в складі поліції, представників профспілок, Пенсійного фонду та управління Держпраці, розповів Суспільному перший заступник Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Олександр Малюзін. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.